Підводимо підсумки свіжої презентації Apple. Коротко про те, що показали. Спершу презентували новий iPad. Процесор A13 Bionic, фронталка на 12 мегапікселів і iPadOS 15. Потім представили iPad Mini. Він має менші рамки, порт USB Type-C, підтримку 5G і Apple Pencil другого покоління. Фронталка і основна камера по 12 мегапікселів. Основна пише відео в 4К, а ще Touch ID у кнопці живлення. Презентовано новенький Apple Watch Series 7, повнорозмірна клавіатура, нові циферблати і, звісно, найочікуваніші новинки вечора – айфони. Спершу нам показали iPhone 13 і iPhone 13 Mini. Чубчик став меншим на 20%. Об'ємніші акумулятори і чіпсет A15 Bionic. Завезли і нові камери. Основний датчик отримав оптичну стабілізацію. Режим зйомки відео Kino Effect. Версій на 64 ГБ більше немає. iPhone 13 Pro і iPhone 13 Pro Max. Екрани Super Retina XDR, нарешті адаптивна частота оновлення екрана. Процесор A15 Bionic. Камери серйозно прокачали в порівнянні із 12-ми прошками. Нічний режим на всіх камерах. На двох датчиках є оптична стабілізація. І з'явилася версія на 1 ТБ. А свої думки з приводу новинок пишіть в коментарях.